Всім привіт, народ! Що, вертаємося знову цей дурнуватий рандом. Невідомо, що буде відбуватися сьогодні, але як сьогодні пробував трошки покатати, то ефективність зараз на даний момент бачите на екрані. Сьогодні спочатку було дуже туго, важко, але з часом воно вирівнялося. І на даний момент 52% за сьогодні. Довго не відходимо від, як то кажуть, від цієї кухні. Микола, привіт, як завжди. Своєчасно завжди попадаєш тютілька в тютельку. Та нічого страшного, я думаю, тут в разі чого можна подивитися з одного записі. Особливо минулий стрім взагалі нормально йшло. Так, зразу підключаю кредити, підключаю Соботку. Сподіваюся на те, що трошки дадуть, можливо, з клану сьогодні чуть-чуть плюшок підключать, чи встигнуть. Ну, то вже таке, встигнуть, то встигнуть. Все, не відходячи від каси, зразу на важкій техніці їдемо в бій. Пам-пам-пам. Машинка прикольна, кстати. КВ-2 раніше її не недооцінювала, на даний момент якось вона тащить класно. Починаю, звичайно ж, з фугасів, а там же побачимо, як воно піде. Придеться на голду переключатися. До дурдому лишилось 8 секунд, 7, 6, 5. Понеслась. Да, КДшка, звісно, на цій машині дуже туговата. Дуже довго, як рта. Але випав на 5-7 рівень на КВ-шці ще й з фугаскою. Головне звестись. Югу. Закрутив так. Ще туговато, бо екіпаж ще тугий. Тікаємо на нові позиції. Ага, всі поперли вже туди. Ух ти. Не, ну так, так, то нереально. Але думав, мало лі, треба пробувати. Він мене тим більше, що літак не світить. Один снарядик такий, не шкода. Ох, ось зараз би я йому дав. Та карти нема. Можна стояти свобідно. Тут у нас КВ-шка. 150-ка. І КС-очка. Оп. Та блін, давай. Ти так довго розвертаєшся. Жорстко туговато. Туговата машина, нічого не скажеш. Да, попробував, до речі, вчора трошки теж покатати, якось виходило краще. Так, КВ-шечка вже не полізе сюди. Ух ти, як вони відстрілялися. Ну і нафіг ти тепер свій борт тут ставиш, ну і що ти? Що він робить? Жесть. Жесть. Ще не попадає ніфіга. Але фугасниця в нього, походу, слабенька. Зараз. Згорів. 150-ка зараз буде прикривати мене. Щоб самому не упорюватися.
Так, взагалі щось за фугас взяв. Нормальний хоч фугас? Та нормальний. Механіку, гусеницю збита. Фугас своє діло знає. Добре, хоч так чуть-чуть дав. Щоб підпалив, було б, звісно, поярче. Ну і що я тобі поможу? Молодець. Сам упоровся. Тримай ще. На 700? То, звісно, чітко, але зараз мене кавашка забере. Але ні, він дурик, походу. Да, він забрав. Ну він не дурик, значить. Значить, дуріки оці, от, що ніхрена не дивляться. От цей на КВ-1. Все, тут вже фланг провахали. І тут зараз позливається. Чи ні, не позливається. Що в мене? ВН-8 добре. 5-9. Ну, сподіваюся, що команда хоч потащить, хоч трошки, блін, не може тільки я там щось зробити. Тому що він не сильно в топі. Так, сьогодні було заявлено більше по важкому, ну, тобто будемо сьогодні тягати тяжики, ну і трошки стежки буду катати, через то зразу буду робити розподіл по тяжикам і по стежкам. Володя, привіт! Народ, я бачу, зазвичай підтягується на 9 годину. Я думаю, ближче до 9 години розкажу свій маленький досвід з пісочницею і тестуванням нових оцих от приколів з екіпажем 2.0. Хочу сказати, звісно, дуже намудрили вони. Не знаю, як що вийде. Денис, мої вітання. Радий бачити нових людей на своїй сторінці. Нічого собі, класно, гарного відпочинку тобі. Поїхали. Да, така підтримка, я скажу, дуже спонукає до хороших дій, до хорошої гри. Особливо не опарюватися і спокійненько їхати. Я помітив, чим частіше зараз стріми почав вести, тим якось ефективність в сам Ван 8 особливо починаю піднімати на нормальний рівень. Шкода, звичайно, що вже такий аккаунт важко витягнути, як то кажуть, з дна, але ще не таке дно. Ще по чуть-чуть, я думаю, дотащу його. Просто кількість боїв дуже велика і порівнювати оце ось з цим отже. Не знаю, є мета, є ціль. Тому будемо добиватися того, щоб підняти все-таки статку на цьому аккаунті. Тим паче, от випадає класне бої, але дев'ятки всунуло. Дев'яточки мені тут не дуже так. Голда піде. Так. Фритюрниця стоїть. В очікуванні. Ну я тебе виталку тут звичайно не буду, так що ти робиш? Я вже за сьогодні, до речі, не починав удаляти статистику. Ну, якби нема ніякого смислу. Через те, що воно ж все одно буде сумуватися. Так, вже перший програш є, тобто вже на 52, десь напевно 50% буде. Але тенденція помітив з приводу заміни сервака і на інакший, то помагає. І грав перше на п'ятому, потім перекинувся на сьомий, на сьомому якось пішли перемоги. Потім пішло назад, якось пішли зливи, коротше, п'ять, коротше, повня. Так, тут Буратос мене, походу, хотів, да? Добрий день. Так, дали, що сандалі загубив. Так, ти теж кадешишся.
Ах ти, ну все, його заберуть. Боротос його. До речі, хотів сказати про те, що там бачив, в коментарях вже писали, що один якийсь чел писав про те, що моди, типа, моди там читерські, вся фігня. Хто таке сказав? Хто таке сказав? Ух ти, тьоп, пірний театр, договорися. Жорстко, а хто мені так сунув, що підпалив? Ай, суха. Да, я нагло поліз. Оце я нагло поліз. Нагло поліз, треба було почекати трошки. Да, опоровся жорстко, ще й в топі. Ой, і Вен 8 коричневий. Печально. Щось я так задумався. Полізти, треба було ще перечекати. І повернуся до теми модів. Моди ці легальні. Є реально нелегальні, це там, де чи тундра, якщо, ну, пам'ятаєте, що колись в старих модах таке було. Що там ще таке, там, простріли через стіни, чи, ну, чи забираються взагалі. Потім для арти моди були. Ну, так, да, тут печально. Всі взагалі не знаю, що вони хоч раз 8 пострілів, 0. Ноль, получай. ДКВшка. От я от зараз показую, от за сьогодні 20 боїв і 50% перемог. Ну, не враховуючи цей бій, що зараз я тупо злився. Я думаю, що там ще може щось буде чітко. Ні, я зміню сервак і подивимося дійсно статистику по серваку, по зміні сервака. Бляха, і карти, звичайно, так випадають не ахті. Але попадає щотінко на рівень. Рівень, блін, п'ятий на КВ-2. Так, треба трошки поміняти. Так, це бронебойка, то кумулятив, походу. Ні, бронебойка. А це не фугас. Ладно, ми тоді фугасиком поїдемо. Тим паче після того бою, де і грав, вроді, проти 6-7 рівни. А тут, якщо А20 така попадеться ЛТшечка, чи Т-67, то мінус одна машина, один постріл. Але КД є карта, реальна карта. А от приколи от з цим якраз буду тримати інтригу з 2.0 екіпажем. Хто народне ставив пісочницю, це що з чимось. Якщо чесно, вроді якби має бути наоборот покращення. В якомусь смислі, чи в сенсі в якомусь є воно, але дуже важко, намудрили. Не знаю, через скільки вони таке запустять. Щось я трошки сумніваюсь, що воно дуже швидко вийде. Ну, про це я трошки згодом. На даний момент нас же ПЗшка зняла ЛТ-ху. Ну, там теж вона фугасниця. Швиденько. Раз-раз. І все. І вже мінус машинка. ОІшка. ОІшка і ВК. Блін, вже два. Ну, якісь я не знаю, що в них. А, на червоний і помаранчевий. Спішать? Спішать. Так само, як я. Янчик, блін, я не думаю, що він вийде. Це вони тестують, планують. Зараз другий общий тест пішов. Тому очікувати, що реально в 1.14 вийде, ще коли 1.14 вийде. А ще, ну, знаючи, що тут твориться з тими виходами вічними. Блін, та тікай! Один постріл, одна машина. Ну, це мені подобається. Постою ще трошки по цей. В середині серпня, ну, Янчик, я то, значить, трошки не застану. Я швидше всього поїду на море і я трошки від того відійду, а потім буду вникати. Хоча зараз на пісочниці сам знаю, що там хаос такий, так, бляха, дивіться. Ні-ні-ні, не ліз, назад давай. Ну, дурачки, ти теж, давай назад, що?
Ні, не дивляться на карту. Блін, наші бірюзовенький свалив. Бам-бам-бам. Що ти маєш на увазі по нерфали, Володь? Цю машину чи екіпаж? Там взагалі такі, ну, такі трохи дурдом з тим екіпажем. Намудрили, я скажу, намудрили. А от народ не дивиться дійсно на карту, дивиться, що тут твориться. Я... Ох, 6-8. Я розумію, що я своєчасно сюди лізу, але... наскільки оправдане зараз буде... Я одного зніму, чи не зніму? Та зніму, куди я дінусь? Ух, бляха, я переключив снаряд. А, я думаю, якого фіга я його пробив. Та ну, йому дали двіжок на 540 кінських сил. Але ти бачиш, який прикол, я випадково просто, блін, якось не помітивши, поміняв на голду снаряд і в башню йому вальнув, але толку ніякого. Це ще не так, я би сказав, як понерфіло, як більше треба, ну, нормально грати з ним, поцілювати, зводитися, він такий своєрідний. Бля, от за що я говорю, я дуже довго щось зводиться, в мене екіпаж кончений трохи. Ладно, ті вже на базу до нас валять. А там ще УІшка валить вовсю. Хіба їхню базу поїхати, за мене їх троє тут, так що... Ох, ти дивись. Так, мені цікаво, що він там собою представляє, що він так виписує. А, даун, ясно. Нік говорить сам за себе. Ну, зараз я буду нахоплювати, нахрапом якимось, може, буду брати. Що ж робити? Так, на базу вони зараз якщо й стануть. Так, хто там лишився? В них лишився тут. І тут двоє. ВКшка шот на походу мала би бути. Важко буде. Буде важко, бо буде з УІшкою тащитися. Я що казав? Зовнішні модулі пошкодили. Добре, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Нам головне УІшку забрати. Забрати УІшку і на цьому тоді вийде перемога. Бля, ще КВшка там вже стала. А, хрен ти там що цей. Ну так прикрий мене, ну ти ж, блін. Ззаді. А хто там ще третій був у нас? Шкода кончена. Шкода, та роби там щось. Ціль зрозумів. Він мене зараз... Ні, він мене не зніме. От я його зараз зніму. Ніфіга собі. Говоримо, хлопці, гасіть. Все, нема. Телеграф накрився. А все, нам жопа. Нам жопа, є ще й КД. УІшка базу візьме. І ми ніфіга не зробимо тут. Все. Бля, що з цим конченим? Я не поняв, що цей кончений Шкода. А, ФКшить. Мудак кончений, а як. Жесть. ВН8 знову зелений, але толку немає. Я зараз зразу вже поміняю. Ну, так як я, чесно кажу, бачиш сам, що не помагає без ведення не попадає, ну це от в когось так, я дивлюся навіть в Ютубі, от залітає нормально, а от в мене чомусь ні. Екіпаж не прокачаний, все, екіпаж рішає. Зараз я поміняюся з сервак зразу, хочу наглядно перевірити, наскільки дійсно це поможе.
Ну да. І знову все цей. Нічого страшного, це таке завжди на початок іде. Бачний балон. На початок дуже важко. Початок такий от жорсткий йде. Ну, попередньо так само, в мене зранку та сама фігня була. А той народ, до речі, хто грає постійно, то і так знаєте, що тут ніфіга якби не міняється, та гра щось яка стала після обнови 1.13. Не знаю, якась неадекватна трошки. Ну, зараз побачу. Треба вирівнюватись до 45 впало, бляха. Дивіться, два бої і два цих. Два злівних. Я секундочку якраз за цей час почекаю Янчик, що додається до мене в взвод. Я обіцяв, до речі, минулого разу казав ті, хто бажали б поіграти з взводом. Тільки за. Як чуєш? Так. Янчик, як чуєш? Добре, давай приготуй. Добре. Швиденький настройчик. Ми будемо пробувати дзвоном тоді щось зробити. Якщо мені так не виходить, хоча якось так собі. Накладочно. Янчик, сьогодні тяжі і СТшки. Хорошо. От мене от на КВшці видно зразу, що відсоток перемог 55. Я от, ну, якось на ньому добре йшло. І не розумію, що сталося з останнім часом. Перевірю. Зараз перевірю, поміняю сервак. Наглядно побачимо зараз, чи допомагає, чи ні. Так, зразу піду напевно на 6-6 рівень. Так, прикольно кидає, до речі, блін, 6 рівень це саме то. Що, я тоді нагору йду. Добре. Да, Володі, я цілком з вами погоджуюсь. У мене таке теж інколи враження. Здається, що береш, от, наприклад, ЛТшками. От, буквально вчора чи позавчора я на ЛТшках просто покатав. А, що далеко брати? Минулий стрім. На ЛТшках чотенькі бої, ну, якби перемоги йшли, а ось на ПТ, то вже перемоги чомусь не так легко і швиденько проходили. Залежить більше всього від команди. Знову повторюся свою, як так можна сказати, замучену фразу про те, що стата не рішає, тому я бачу зараз в топах нас. Ох, дивися. От це навіть не звівся. От якраз оця от фігня і тут проконала. Арта зараз кидає. Про цих, про червоненьких хотів сказати. А на рта дурнувата, зразу її перестріляли. Чи ні, що це за фігня? Бачу. А, вже світляк заїхав, зараз ще арту забере, все. Не дивиться, ніхто на карту не дивиться. Уїшка, АФКшить. Їдься на того придурка. Оу, ушов. Блін, 4-1. Як так і грати? Янчик, давай може назад. Будемо від бази тягнути.
Бачите, навіть не дають розказати нормальні застатки. Ну, в цьому випадку в нас щось... Що ти там став? Я тут не буду оправдовувати, бо уїжка якась неадекватна. А от їхня уїжка адекватна, жовтенька, і вона от валить нормально. Тащить. Арта. Блін, та це вже, я не знаю, що за прикол. Дивіться, як воно переключаю на цей. Янчик, давай назад. Мам там жопа. Я не можу йти тут, КВ2, Т3. Давай, ухожу. Віталік. Яка КС-ка? Ти бачиш, що в мене тут твориться? Рак як зливається. Так, скільки він мені дав? 159, а є йому 130, слабувато. О, трошки вирівнюємося. Бляха, центр, ніхто не бачить. Хорош, по чуть-чуть, блін. Я бачу. Так, фугаси понерфили, з одної сторони, навіть на арту вдарило. Ой, йди сюди, ти побачив. Він побачив, він поняв цю ситуацію. І він вирішив свалити. Ушов. Главного врага забрали, а тепер... давим, бляха, давим! Так, я піду на базу, бо бачу там печаль. Фугаси понерфіли і все, жесть стала. Жесть стала, що важко грати. З другої сторони на арті люди, от бачу, далі беруть... Йоп! Перний театр. На арті беруть люди мастеросиків до сих пір. Тобто це... Ну, хто вмів, то так і грає. Хто вмів грати, так і далі грає, і все чотенько виходить. Привіт. От тобі фугас. Ось тобі фугас, реально наглядний, блін. Так, що в нас там гора? А, бля, гору вже прорвають. КВшка, да забери ти тут 34-ку. Попав! Оце фонарь. Дивися, от... Про що я говорю? Тупо фонарі, буває, залітають жорстко. Ти мене чуєш, Альов, бро? Да, чую. Дивіться, що тут відбувається, взагалі жесть. КВшка жива? Да КВшка, да дави його, блін. Хорош. Гусениця збита, рух неможливий. Фугас своє діло знає. Єбой! Дивіться, два злодії стали. Що? Самоуніштожився чи ні? Ні. Хорош. Хорош. Тут добре взяли. Я вже думав, що він самоуніштожиться через те, що я вже пушечку йому вроді перекрив. А, бачу багато в Ютубі, коротше, приколів. Де пушечкою перекриваєш, знаєш, як старі часи арту підмахував. Під'їжджаєш до артушки, пушечку в пушечку вставляєш, і вона саме підривається. Та, чесно, Володя, я так трошки привик через те. Через це так і граю. Так, що у нас по досвіду? Ха. Реально, ця машина, ну, мощна. Поки підтверджується те, що в нас один бій вже пішов в плюс. Ну, зараз будемо бачити. Давай, Янчик, раз ти, раз я. СТ і тяже. Трошки я так привик, не знаю. Ну, кожен під себе, в принципі, налаштовує. Так, стежка, восьмий рівень. А в мене є стежка, тільки я неї не граю, хоча вона офігенна.
всіх планах, але вона в мене просто взагалі не прокачена. Ну, в плані екіпаж, і немає всяких плюшок на ній. Ну, поїду так. На удачу. Скатну на удачу, я думаю, що можу по УЗ на нормальний бій попасти. Мене Центуріон уже 10-го. О, бачиш, а мене ще й не можу прокачати. Ну, поки загружається бій, якраз маленько собі цей пірівчик на попиття води взяв. Ой. Попав, звісно. Наліво, направо. Та люблю наліво, проте це походу направо. Хорошо. Голди багато не взяв, що взагалі не готовий він. Ото я отак так, постійно отак готов, піджимаюсь і дивлюсь на карту. Тільки не лізем до замку, ні, останемо трошки отут от ближче десь все. Бо там дев'ятки, немає смислу. Ваня, дякую. Нам далеко не треба влазити, у нас ось пішла фавеха, тяжик один повалив, а зловатися ми завжди встигнемо. Ну, правда, ми не плануємо, але виходить, як завжди. Йоп. Добрий вечір. Так, упоротих немає, що по центру поїдуть. В мене був такий бій, коротше, вилізла ЛТ-ха, в наглу валила, ну, так, через центр. І тяжик один так само, я так поняв, напевно, було на броню ЛБЗ-ха. І він щось так... Мосно пішов через сам центр. Дуже класно допомагає оцей світофор зверху. Просто щоб не махати самою мишкою. Інколи забуваєшся, дивишся так, що тлик-тлик, вже жовтенький. І ти зразу никаєшся. Ти розумієш, що зараз десь нахватаєш. Дуже класна тема. Ну це тільки в одних модах є. Зараз про танки. І моди легальні. Нічого чорнушного немає. Бляха, що ми тобі не поможемо? Ти ще заліз так жорстко, а там вони стоять, але ми їх не бачимо. О. Ну, разок пішло. Голда рішає. Кадешка хороша, значить треба було голди сюди побільше зарядити. І звичка ще ніяк не пропадає, ось ця на автоприціл взяти от правою клавішою навів на нього і якраз на автоприцел. Ну, блін, от постійна така фігня, трошки важко перевчитися. Ні, вона, до речі, лежить і слухає. Вона минулий раз так само брала участь в стрімі. А на сьогодні просто відпочиває. Ну, або просто, ну, не... Не зрозуміло, що це таке мало на увазі. Так, да, приколи приколами. А рахунок то не міняється. І до нас ще хтось доєднується на сторіночку. Янчик попер хоче злитися, походу. Чи хоче світлячком стати. Не понял. Що в тебе зі звуком пропадає здесь на стріні? То не звук пропав, це пропала ця. Інтернет, коротше, щось буває глючить, то через. Ну, коротше, таке буває. Це інтернет, це Львів. Я понял. І вітаю нового учасника Сергія на своїй сторінці. Привіт.
Хто дивиться народ без підписки, якщо подобається контент, радий завжди вас чекати у себе на сторінці і на кожному стрімі. А на даний момент ми бачимо таку ситуацію, що Янчик упоровся. І він вже походу сів. Сів, ага. Ну я йому нічого не зроблю так. Я так йому нічого не зроблю. Сто відсотків я з тобою погоджуюся. Я навіть знаю такі пари, що правда, ну, дурнувата причина, навіть розводяться. Через те, що хтось танк і грає, коротше, і не може зійти з характером чи чим. Я не вважаю в таку систему. Треба завжди знаходити рівне спільне рішення, так. А тут на даний момент щось не йде, поки мені сюди. Якщо народ дійсно є якісь проблеми зі звуком, то давайте зразу знати через те, що у нас інтернет. Я можу просто його зачепити легенько. Зрозумів. Хрін на нього. О, я не зняв? Зняв. Хорош, відмстили зразу. 8-5, добре. Поїхав далі. Не треба спішити нікуди. Ой-ой-ой, тут ще ця ПТ-ха китайська. Їй би в бочину заїхати було б непогано. А, та їй, бачу, їй так добре насунуло. Дякую, Сергій. Мені просто трошки надоїло бачити офігенно прокачані аккаунти типа класних топ-блогерів. І вони лише російські. Наших дуже мало. Можна сказати, можна прохвати на руках. Тому я попробував навіть зі своєю, так сказати, рижою статою щось робити краще в цій грі. І ту-ту-ту, ну, на даний момент поки мені це виходить. Правда, бої не завжди добре йдуть, але це рандом. Так, нажихана, йолка. Як один казав, новорічна йолка. Ось і нас йолка. Там сидять. Ну вони сіли собі в купу, то навіть сидять. Ух, ти 95, ну я його на авто. Чи візьму на авто? На авто не візьму, він же втік. Ладно, він же втік, а може заїду ззаді. У нас лишилося новорічна, там лишилося. Хіба їх з... Добре, я попробую тоді легенько зараз з горочки і підчікувати їх. ПТ-ха лишилась у нас 105-ка, гвардійчар фритюр. Як я його кажу, фритюрниця. Ну я буду світляком. Зараз полюбай самі полізуть. О, про що я казав? Ай, пізно, дуже довго я чекав. Я спокійно буду стояти брати базу, поки мене зараз не приїде, не заберуть. Ось, дивіться. Дарма стріляли. Гусениць пошкодили. Пошкодження гусениці. Шанс розриву збільшено. На ходу під... Ой, навіть трошки щось зробив. Виток в ангар отримав. Ха-ха, новорічна приїхала. Йолка. Так, із нас новий учасник. На сторінці. Чую в ухах, але не бачу в екрані. Олег, доброго вечора. А,
Ай-яй-яй, не звівся. Я кажу, це автоприцел мій. Ясно, я зрозумів. Тепер чого така жара пішла? Це гвардієць. Я сховаюся трошки за Іса. Нічого страшного, ми ще виживемо. Я казав, що ми ще виживемо. Анатолій, привіт. Так, да, Володимир, правда, таке дуже часто буває. Ось навіть далеко не будемо відходити. Хтось мені недавно, сьогодні буквально хтось сказав. Так воно і було. Вони зелені, блін, ці бірюзовенькі такі стоять в кущах, не виїжджають. Який сенс, я не розумію. Можна було принаймні хоч щось зробити. Я знаю, зараз можна поїхати добрати, але я ну, не знаю, не буду. От і так його добрали. Добрали без мене. Та що сьогодні добре йде. Цей добре сьогодні йде стрім. Ще один новий учасник. Тарас, доброго вечора. По чуть-чуть, можливо, з такими темпами, та як росте сторінка, то і витісниться трошки в якісь рейтинги, проб'ється. Так, при тому, що. Давай, пропонуй. При тому, що реально центуріончик в мене слабенький, але хоч щось трошки наробив. По досвіду навіть добре пригнув. Класно. На даний момент підтверджується та ситуація з приводу заміни, тобто зміни сервака. Дивіться, вже два бої на цьому серваку і дві перемоги. Не хочу наврочити, але подивимось. Привіт, Тарасе. Ох, два сундука. Вже раз було таке печальне дійство, коли два сундука були на Малиновці і ніфіга не могли, три сундука, тобто були на Малиновці і нічого не могли зробити. Да, і це був наш раковий звод. Ну, на цей момент карточка у нас хороша. Десяточки. Десяточки, у них зелений. Ну, подивимось. Я ось, до речі, з Андрієм пару раз грав тут. Ну і так, просто не на стрімі. Дійсно, зелені, жовтенькі, я не знаю, чи то просто дітей садять, чи це просто хтось купив аккаунт і сідає грати. Ну, дуже часто буває, що тупо зливається по-жорсткому. І ти ніфіга не можеш зробити. Як ти повпливаєш на цю ситуацію? А ніяк. Хіба буду сам тащити побути. Так, бачу, що стрім на 28 секунд почав чомусь відставати, я не знаю, в чому це причина. Вже і затримки повідключав, все, але Фейсбук трошки, певно, ріже. Дякую, Вані, дякую. Будемо пробувати пограти, не зливатися сходу. Мені цікаво, чому кран на третьому місці став. Кран же ж взагалі чого такий зараз танк, бачу, дуже часто використовується в боях. Так, іди вперед. І він дуже часто тяне, тащить бої. Так, а ми стали так, що під арту називається. Ну, спробуємо тут, а там вже переїдемо. Це не Малиновка, що може злитися. І головне не забувати соточкою трошки башеньку крутити, бо може нахапати, бо самі не хочу, як я кажу. Так, зелененьке, значить десь ЛТшечка під'їжджає, щось я трошки загубився. О, ні, добре. Добре став, як... Ай, сорі. Підпер, сорі, Ян. Підпер, не хочучи, але підпер. Ладно, я поїду тоді на другу позицію стану, щоб не ставати двом і не перегороджувати друг другу. Карту, я не зрозумів, це вже десь полетів так добре. 279. Трошки я жорстко став.
той виїжджає і заїжджає назад. Ось тут мало би хтось бути, щось нікого немає. І це дуже підло. Підло. Походу там Янчик відхватує. Що ж я можу на даний момент зробити? Зараз, якщо я тут проскочу, я можу нахапатися. Можи мені тут 260 і 279. Я встигну? Встигну. Так, хтось мене вже світить. А, є четвертий. Та, ні, то ні, не страшно. Хапанув, а від кого хапанув? А, від 60-ки, я їй тільки гусеницю дав. Так, а що в мене червоне світить? Хто в мене там? Ніхто. Йоп, пірний театр, а. Ян, тікай назад. Тікай, не стій там, тікай. Будемо їх витягувати ще далі. Бо артапу тобі зараз буде давати. Ну, якраз артапу мені не впускає. І... нічого. Що ти мудренький обіжати рішив? Чи ти не рішився обіжати? Оце класно зараз, що є командна ця... камера. Так. Є четвертий на КД на доброму. А тут чи є? Блін, я не встигну. Так, встигнув трошки. Підзасунути. Так, я не розумію, де Поляк пропав. А Поляк певно пропав, він пішов нас обходити. Ай-яй-яй-яй. Не хочеться зараз нахапати взад. От, це те, що я казав. Блін, я небагато дав. Хапанув більше, ніж дав. Може я зільюсь, але принаймні я хоч... Хорош! Ось що називається, що йому не везе. Або мені везе навпаки. Льоха, привіт! Радий тебе бачити. Я бачу, КД. Ой-ой-ой-ой-ой, я в нижній бронелист вроді вицілив. Зараз 79-ка. Так, я щось виконав, коротше, якусь ЛБЗ-шку ще, але мені, щоб вижити, нормально було. Насунув, але хапанув. Насунув, але хапанув. Ну, нічого, бій продуктивний, Н8 зелений, ефективність зелененька. І грон зелений. Ну, коротше, щось неправильно мене показує, чому я помаранчевий не можу зрозуміти до такого часу. А це все чого? Тому що кончені бої були. І не везло. Ще хочу дочекатися вже кінець бою, хочу глянути, що ж там у нас завершиться. А, все, один Поляк лишився. Хочу глянути після бойовий рейтинг. Ну, що ж ти, Project, що ти чекаєш? Він походу ще думає, ага, ясно, він же нічого не думає. Він, походу, трошки приблукав. Мінус 82 тисячі. Дорого. Дороговато обходиться таке задоволення. Зато чотенький бій. Так, ну і раз я обіцяв, то вже якраз 9 година доходить. Ну, скажу трошки раніше, нічого страшного не сталося. Що ж тут нас... Так, по рейтингу добре, по урону на одному місці так і лишився. Як по рейтингу, так і по урону. Давай, Інчик. Так, що хотів сказати з приводу, от якраз Льоха прийшов, з приводу цих екіпажів 2.0. Зайшов я, пісочницю собі поставив, і став трошки в шоці.
В тому плані, що дуже багато намудрено. Ну, я дивився, в принципі, на стрімах в Ютубі, в блогерів, ці всі новшества, що будуть, але сам як попробував, це що з чимось, але не можу протестувати. Розказую, в чому суть. Суть в тому, що до екіпажів додають цих інструкторів, які там мають ще плюс свої навики, якби додавляють, і відсотковій ставці. Отак, десятка, бляха, десятка у нас. Естеха. Давай я так поїду. Ось, і ти коли додаєш, ну, от я ще не зміг протестувати нормально. Як воно, наскільки воно діє на екіпаж? Бачиш, що всюди от прокачується, вроді якби має позитивно діяти на екіпаж, а по факту не можу сказати, то, ну, реально не можу зайти нормально в бій пісочниці. Не набирається нормальна команда. 5 хвилин чекаєш, ніфіга нема. 5 хвилин чекаєш, ніфіга нема. Ну, якось, коротше, щось з пісочниці не то. Не можу ні з чим пояснити. Але намудрили реально капець. Якщо це буде дійсно 14 і 0 версії, я думаю, стільки буде доробок, стільки буде багів. Віктор, героям слава! Я просто чесно, я не знаю, що там поміняється. Скільки полетить, тупо зразу. Скільки зразу каміння полетить на розрабів, це буде ще з чимось. Бо в них кожен патч є завжди якась проблема. Кожен патч. Постійно. Нема так, що просто. Ну, що з першого разу, ну, не виходить не зробити. Як каже там один, треба інколи страждати. От, скажу на мові агресора, як каже розробники казали на одному з на одній з конференцій, нужно іноді пострадувати. От, блін, це дійсно, ти тупо тут страждаєш цією фігньою, так, дуже нагору вилізла. Ах ти, зараза. А, хорош, проїхав, молодець. А вже все, а вже пізно. Вже нічого не зробиш. Ах, пролетів. Сьомий сервак. Сьомий сервак нормально тащить. Я грав перед цим на п'ятому. Були ні з бляха ще тут. Йоп, мать. Та блін, Ян. Ну і нафіга ти туди поїхав? Я нафіга ти туди поїхав? Зараз тобі жопа. І мені не дали, сам попав. О, про те, що я казав. Ну не Я треба думаю, він спішити. там один Так ти парень дивись там. на карту. А що карта? Все, мені Карта вже не нічого варік. Я вже сказати. навіть не буду терористи, нема смислу. Альба, привіт! Тягни Я мать собак. твою за ногу, а? Як ти? Я ж відсвітився вже. Куди ти кидаєш? Бляха, мав таких пару моментів, нормально постріляти, і то по-своєму подавав. Бля, 3-1. І от я на Але я карту. тобі 2 рази помішав сервак. Звісно. І тепер жопа на цьому флангу. Ну. Дружина сьогодні в пасивному режимі. Вона сьогодні так слухає хіба. Так, ладно, цьому всунув, він там по-любому. Блін, не прочету зараз жопка. Але теж, що мені самому тут? А ладно, поїхали. Треба спас. Гля, вже не спас. Ладно. Артать. Арта. Арта, свалі звідси. Свалюй, я буду світлячком. Яга? Яга, баба Яга. Де ти там їдеш? Так, у нас сьогодні більше і більше нових учасників. Це мене дуже радує. Видно, працюю в правильному напрямку. Так, бачиш, що на цьому. На флангу в центрі там же стоїть беляха зараза. Підтягується. Ну там стежка є, хай вона з неї трошки буде. Я знаю, що тут зараз попою. Та, Віктор, радий вас вітати на своїй сторінці. І сподіваюся, що
вас не розчарую з цією грою. Ну, як не я, то. Блін, розчарує сам цей. Рандомчик. І все. Ясно. Бешка, хороша машинка. Блін, народ, що я вам можу зробити? Що я можу сказати? Ах, я опоровся, треба було трошки потягнути. Трошки треба було потягнути. Ну, куди? Куди, блін? Куди спішити треба? Тут не треба спішити на цих бляха іграх. Сьогодні зато починає нервувати. Бачиш, дружина не допомагає з цими криками, і сьогодні починає нерватися просто грою. Так. Тут дійсно на таких картах не треба взагалі нікуди спішити. Ну, таке. Нічого страшного, не бачу. Поки 52% перемог за сьогоднішній день. Ще поки не зливаємося жорстко. Так що, Ваня, героям слава. Так, нас сьогодні, так як я обіцяв, тяжі і СТ-шки. Все, нічого іншого. Тяжі, тяжі, тяжі. Ну, поїхав на ІСУ на 8 рівень. Треба трошки бабла заробляти. Бабла реально підвпало. Пропав прем. Пропали. Ні, в мене кішка ж, в мене не кіт, в мене кішка, вона лежить на балконі і спостерігає за вулицею. А, Тьома, привіт, привіт. Бо я би тобі сказав би, з дров до коров, а ти знаєш, що то і так, типа, то тебе тільки зараз підколоти, роз'ярити. Бляха, 9 рівень, голда, вхід. Ми ж з багатої сім'ї, нам треба голдою трошки розкидатися. І граєш, Тьомко, і граєш нормально, без приєма, я... Бачиш, тьфу-тьфу, поки було все добре. В разі чого знову міняє сервак. Міняє сервак і воно допомагає. Давай максимально наліво уходимо. Наліво, так. Тут можна було, звичайно, відстріляти трошки в центр. А зараз подивимося, хто куди поїде. Ось, Володя, до речі, відповідь ще на таке от питання, чого ось мені так зручніше. Бо бачу, куди роз'їжджається. Мені на міні-карті якось, ну, не знаю, незручно так. Дивіться, в центр, що, ніхто? ЛТХ, ПТХ пішли, добре. Так, там ми злилися. Так, ми там злилися по жорсткому, тому... Тьома, ти чо? Та, ну то точно, то точно. Бешена. Я її боюсь, бо вона бешена. Та чого Альба так не жити? Та ні. Попало мені просто чітко плюс 50 до кредитів, до резервів. І в мене нормальний клан, включили плюшки. Тому я фактично мінус сильно не йду. Ай, злили центр, вже злилися. Двоє. Ще й жовтий зразу злився. Ой, ай. Я зараз дотринджусь. Ага. Льова. Ну, 279. Ти впоратий, нащо ти зразу ліз на нього? О, між башенькою то в любий танк засунеш. Під башеньку. То вже я як чуть ли не професійний танкіст кажу. В плані арта. Бляха, забувай завжди дивитися на міні-карту з приводу польоту арти. Давай, Янчик, йдемо назад, ну його баню. Було в мене вже тут одна фігня на минулому стрімі. Треба їх сюди витягувати. Щось арта буде там прикидувати. Так, щось не бачу, куди арта кидає. Так, 257 теж так не хочеться залишити одного. Треба йому допомогти. Давай. О! Банда нормально все шарить. Нормальна команда нормально шарить. А тепер будемо їх тут сідити. Головне, щоб не під'їжджали. А вони теж можуть бути на броні.
Ні, Тьома, я сьогодні по мінералці. Та по центру роботи. Та то таке, хай вона собі роботи, ми його не тут почекаємо. Якщо їх двоє, то да, якщо їх там більше. Ну да. А рикошет, нижній броніліст. Ти дивись, а? Я нахапаюся від нього, блін. Я від нього нахапаюся. І ось третій приїхав. І сухо приїхали. А їх тут побільше. Ні, не буду я так лізти. Тим більше в нього броні більше, я ще почекаю. Добре, що ти не коня їш цей під пепсі. 625 він теж на голду перейшов, чи він був на голді? О, на рта кидає. Бля, поки розвернувся на одного. Ай, незручно, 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 нічого не скажеш. Поки розвернувся на одного, вже другий, бляха. 279. А де той 112-й ще був? А його вже зняли ж? Чи ні? Де він є? Бляха, де та зараза 112-та? Триндец. Триндец йому. Дай йому разок, Ян. Все, не дасть. От про те, що я казав. Якось іде, година нормально. Бач, Володимир, я з тобою, до речі, погоджуюся. Година йде нормально, потім треба переключати сервак, походу. Ну, зараз ще один бій. Спробуємо прокатати на цьому серваку. Якщо така ж сама лажа піде, то придеться міняти. Так, треба підключати, поки не забув. Кредитики. Кредитики. А, все, я вже все використав. Ой, як печально. Ладно. А, отут тепер Тьома, да. Тепер без пряму трошки важче, але нічого страшного. Без нього якось трошки... Попробуємо, пограємо, проживемо. Де взвод пропав? Давай, пропонуй. Поїхали, ладно. Мишка ж задергалась, бідна. З перестраху, певно. Так, я замітив, що я тепер цю фігню сильно не доганяю. Я тепер за неї не женусь через те, що минулого сезону я більше гнався за нею. А тепер щось не цікаво. Маю бачити самі 30... Отже, загорився. 12 жетонів, думаю фазу взяти, але ще трошки накуплю. Дві фази, звісно, не візьмеш. Було б непогано, звичайно, а нафіг воно б їй треба було дві. Що в нас по відсоткам? Не встиг подивитися, що по відсоткам. Естеха, баляха, естеха ще на такій карті. І знову десяточки рівні, рівні десяточки. Оцю, до речі, машинку дуже добре зараз зробили, от башеньку її там додали в хапешечку, вона взагалі в неї кути класні. Та і в загальному я подивився на офіційному сайті про китайську техніку, про те, що їм їх хапають і додають кому розброс, кому швидкість, кому разовий урон. Ну, я повторюся, 110-ка, особливо це китайський 8 рівень тяж. А він взагалі, я не знаю, що йому поможе. Жапан нічого не поможе. О, розгром. Пану відсотків 47 впало, а то й 46. І що, я 121-б. Да, класний. Реально класний танчик. Що, кажуть, взяти забон його? Ну, його трошки апнули, то, в принципі, можна, дивися, бач, переді мною так само їде. В нього башенька класна, от башенькою танкувати може. О, йобри були в центрі. Мінус один. Мінус зелений. Блін, я... Можу рахувати і грати довше на єбрику, ніж цей зелений зіграв. Добрий вечір. Чекаю, тебе не бачу.
А не лізь туди сам, не лізь, не спіши. Тут як в покупці автомобіля, сильно спішити не треба, треба добре почекати. Все подивитися, що у нас тут поміняється. А там початок, він дасть по оші екран. Я просто встав в шоці і чекаю. Блін, ну 140-ка буде танкувати, він добре йде. Дуже добре йде. Ладно, буду тобі допомагати, друже. А, ти теж так став. Ой-ой-ой, поїхали, поїхали. Ось зараз буде м'ясо, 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 бо то опять, а той один не вистрілив. І це бачите, що робить бачат? О, хорош. А бачат на КД? Бачат КД? Гриляка. Давай, це можемо, в принципі, на горку на цю влазити. І центр відстрілювати. Бачат буде світити. Не лізь, не лізь туди. Чотенько, чотенько поки йде. Добре. А гриляка не пробив. А мене пробив. Бачу, не бачу. І цього не бачу. Так, хтось світиться в мене. Небезпечно. Я казав, що небезпечно. СТБшку не пробив. Але наскільки ви чуєте, все одно в мене привичка ця беляха на автоприцел його захватити і все. І сильно не напрягатися. Секундочку. Так, я не закриваю. Ой-ой-ой, дивіться, дивіться, дивіться. Хапанув. Бірюзовий. Півник ти. Витягну на гриляку. Блін, рти нема. Ну все, я буду ще більш обережніше. Ось. На, я не ліз, не ліз, не ліз, не ліз, там цей, попаде гриль. Давай назад відтягнемося. Правильно, бо нема чого парюватися. Так, а ну, де я ти? Я не можу зрозуміти, ти три рази стріляє, взагалі нікуди. Вроді нормально, звісно, прикрив все. Де світить, Бог його знає. Таке буває. Щось я не викупаю, де вся команда, і всі стали тепер в очікуванні. Так, гриляка, де та гриляка була? Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Пересвітиш? Ні, не пересвітиш, бо ти звідти не вилізеш. Чи пересвітиш? Не пересвітиш. Башенькою я, в принципі, собі став добре, а ось гриляку без якось... Зараза, ось у нас там. О, назад, назад. Там ще й Паттон поліз. Паттон так хапанув. Я не встиг. Він заліз. Так, треба голду трошки прийти. Хто, гриль? Так. Гриляка теж, до речі, стала якась така кончинувата. Вона часто буває не пробуває. Я не знаю. Дійсно, що... А, провтикав, провтикав. Я думаю, далі вийде. Право. Оп. Гриляка опять не пробила. Класно.
Класно, класно. Кажу, башенька тут суперова. А 277 справа — це опасно. Сексуальна небезпечна 277. Ну, полазьте хтось. Чи гриляка просто кинеш? Чи чекаєте, поки гриляка вкадешиться, а? 8 хвилин. Та, блін, дуже багато часу ще є бою. Ще можна нікуди взагалі не спішити. Так, 7-6. Там щось бачу, якісь канітелі на тому фланзі. Добре, 8-6. Головне тепер не спішити, сильно не упарюватися. 2-7-7 бірюзовий. Гриляки, там два гриля. Йомаю, два гриля і один тільки. Засвітився лише один. Один може бути і АФК, в принципі. Тут немає що дивуватися, таке буває. Так, я не спішу нікуди, не буду нікуди опарюватися. Почекаю. Боротися можна дуже легко просто. От про те, що я казав. АФКшний гріль, або він не АФКшний, просто там сидить так. Ай-яй-яй, провтикався я. Я, ну давай назад. Підемо через центр щас. А, бачу вже. Ладно. Такого потихеньку буде лізти. А, гриляку засвітили. Ну ладно. Не треба, тобі назад вернись, сюди пробу підключити. Гриляку поки засвітили, ось батон. Така автоприцел у мене на праву кнопку працює. Ой-ой-ой-ой! Добре. Довимахувався. Все чітко. Так, лишився бачат. Бачат, і він же бачат. Все. Добре. І на цьому добре. Він же не чекає, вже дочекався. Він чекає, як я хорошої погоди на роботі, після роботи. На роботі, блін, така класна погода, там десь на озеро поїхати, ще щось знаходять, блін, вихідні, все. Приїхав, називається. Ось що доказує, не треба нікуди спішити, помаленько, акуратненько. І все виходить. Так, що у нас по відсоткам? 50% перемог? Маловато? Маловато. Треба більше. Давай, Брін. Треба більше, і для цього треба далі. Спокійніше, не спішачи нікуди. Бабло баляха падає вниз. З такими темпами якраз 50 рівень закрию першої частини. Що ж там нас чекає? Пряме більше немає? Пряме більше тут немає. Ну ладно, то нагороду пізніше трошки заберемо. А, я щось, до речі, не побачив, баляха. Я тільки зараз помітив, що в мене знову стала локалізація на російськомовну. Блін, на наступний стрім знову поміняю, бо перед тим, як запустити стрім, була обнова модпаку. А вже навчена, коротше, що минулого разу не поставив так раз обнову, і потім стріляв, бог знати я куди. Я не побачив, я майже не теж цього 330-го. Та нічого. Так, буде довго шукати чи ні? Ні, недовго. Недовго шукає. Так, ну на цій карті багато залітає СТ-шок в центр. Так, у нас дуже прикольно виходить. Українці проти українців якраз попали в команді. 6К, а в цього 76К. Клас. 9 років шпілює. Треба
Я даже хрен его знает, если честно. Давай подивимося роз'їзд. Подивимося, куди підуть перші. Давай. Ну я предлагаю в центр більше. Давай за леопардом погнали в центр. Він вроді нормальний. А тут всі в центр погнали. Ми розшанемо центр, а там же перекатимося, наверное. Добре. Прикольну штуку помітив, зараз писала, що напевно теж вийде в 14.1, от 14.0 в обнові. Підсадка на картах знову відновлюється. Тобто були колись такі моменти, що можна було заскочити. Так, я сховаюсь поки сюди. Що можна було заскочити на карту за допомогою підсадки. Арта перекидає. І вже бачив, коротше, приклад на Руїнбергу, як підсадочку з двох машин зробили. Привіт, я думаю, що мене прикриють. Ладно. Не розуміє, ні, ну ви знаєте. Да, ні хіба він не розуміє. Фритюрниця там вже стоїть. Айди нафіг, ну йо-моє. Він став отут. Що я казав? Все, фритюрниця пересвітилась. Тепер ти вже сюди не полізеш. Бля, поліз. Другий поліз, йома, і так і стоїть. Не, мене не йде на цих стежках. Стежки — це не моя техніка. Ладно, почекаю, подивимося тоді. Як я кажу, завжди не тяну я, тяне созводний. Так, нам на фланзі там повний піпець. Чи не повний? Ні, не повний, я думаю, що там взагалі хана. Так, а ну гляну на фазу. Так, АФКшить на стоп. А це печально, що він нас АФКшить, він не загрузився. Ось завдяки ось таким гравцям, ті, що граючи на мікрохвильових печах, вони, блін, не заходять в бої і реально часто, ну, не вистачає одного-другого союзника. О, бач, я так само, я на ЛТ взагалі, в мене на ЛТ, блін, ну, не знаю. На всіх ЛТшках в мене є значок, відмітка мастер, але крім, на даний момент, на колісній техніці немає. На колісній техніці, Назар, блін, немає. І через це... Ще не весь комплект. А фактично на всіх інших все. От зараз після бою можна буде подивитися. Щось вони таке там чудять непонятно. Янчик, може поможи поки там в себе? А, хоча ні, краще вже йди на той фланг, там жапень. Бо там якраз проривають уже. А ПТХ 50 ТП, він не прогрузився. Ось я вже ззаді нього і стану, буду прикриватися на них. Та чого прикриватися? Наоборот, би трошки би поїхав до тяжів, щоб... А, ну в тебе броніш ніякої фактично нема. Та, дуже цікаво виходить ситуація. Та наших там трохи хватає. От їдь цьому фритюрнику поможе. Їм там на горку може заскочити йому помогти. Що розмінка, баляха. Вже пізно. Що там наш фритюрник, до речі, робить? Усім вже нічого не робить. Тут шотні є, баляха. Є. Добре. І ще Емільчика би забрали. Еміль теж, в принципі, не трошки. Не сильно нормальний. Що нас робить Леопард? Леопард на центрі так і никається, але він нормальну позицію взяв. Так, 50 ТП. Ти проснувся? Йо-моє. Добрий ранок називається. Пошкодження гусениці. Все, та йому хана. Пошкоджений бак. Але нормально, дивіться, і танкує трохи, і щось старається робити.
Але куди воно стріляє? Зводься, не спіши. Та я звод на повному сидінні. Це жопа. Сунуть, даже не переживають. Так, подивлюся, що тут у нас фаза. Фаза, на що ти станеш на базу, зільєшся? Леопард. Леопард, мабуть, трошки щось тащити. Там тим більше шотних, бляха, три шотних. Тобто два шотних. Фаза Еміль, ну і третій Еміль так само трошки шотний. І на два постріли, певно. Що там я не розсипають же? Чи ні? Якщо є голда, треба голдою зрядитися. Я не буду вилазити, я буду ждати. О, я що казав, фазу поїхали забирати. Вже забрали. Що він розраховував, Бог його знає. Ну тепер все. Тепер очікування. Всі замерли. Чи світанувся? Алди-то нема. Леопард засвітився. Запаска є. Він взагалі просто від'їхав і зразу засвітився. Два вистріли і все. Еміля би крутануть. Ну ладно, ні, не спіши, не спіши тепер. Там ще один Еміль. Давай ще разок. Тікай, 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 міняй позицію. Аж дерева не ламай. Акуратно, бляха. А тепер можеш заїхати опять так же, як ти стояв. Туди же ж. Просто базу закрити, бач? Бо так щас... Ну, давай сам. Треба тримати кулачки. Все, приїхав. Я тут стало одні емоції. Ну, тут я думаю, що тут буде програш. Що тут сказати? Нічого не скажеш? Блін, я навіть не доїхав, що я можу тут сказати. Мені просто якось, ну, Бог я знаю, не везе на цих стежках. У мене поки саме ходовий танк, оце 121-й в мене пішов, що дійсно на СТ-хах грати. А цей 430-й, ну я його завжди мучив і до сих пір, бачите, його навіть десятку не вигнав. Ну, він просто таке щось з чимось. Так, я вроді мав би башеньку собі поміняти вже. Так точно. Я це і роблю. Ну, казав, що поразка. Якби нічого дивного немає. Ні, брат, то не те, що не визнати, розумієш? Ну, про повному зведенні, повному вистрілі не попасти, значить бред. Та буває. Так, трошки тут уменшимо, тут ми дамо більше. Ось так. Так буде краще. Завод. Тяжка техніка, значить тяжка техніка. У мене таке враження, що під назву він сам якось вибер хоче тупо на тяжкі. Ах, істежка. Добрий вечір, називається Україна. На даний момент 21 година, 25 хвилин. І рівно через хвилин 5, певно, я зілюсь. Так, я не зрозумів, що це за прикол такий. Якщо хочу попасти ще на літу, треба що? Швидкість польоту де у нас? 525? 525? 910? 700, але це пробиття буде. Ну добре, зараз спробуємо схватити і їдемо нагору. Довго не чекаємо, бо перечекати буде жопа. Зараз почнуть писати, що о, КВ-2, що ти робиш?
Алтешки є. Алтешки є, але тільки їх нема. Ой-ой. Я би навіть здавався, якщо б я попав. Ладно, це було епічно. Спробувати принаймні. Так, нагору у нас піде КВ-3. Кам'ята, ладно, ні, я піду таки на голді. На цих дорожчих снарядах. Мінус ЛТ. Ну, ЛТ, звісно... Ну, що тут казати? Ну, дивіться самі. Що тут скажеш? О, скільки четвірок. Хо! Але не забуваємо, що стати так сильно не рішає. Так само, як кажуть артово, оці розробники, арта не рішає. Угу. Та-да, арта не рішає, та. Є український чувак, який робить нарізки з відео, артяшка в Ютубі. Ось, в нього дуже багато таких відосиків, я часто люблю подивитися, як їдуть чи на роботу, чи куди. То реально, там наржатися можна. І там арта реально рішає, постійно. Доказує, що вона не рішає. Арта пошла, пошла арта. Хто тут? Хто тут? Хто тут? Ясно, що я один червоненький. А ти що, маєш відміточку, я не поняв? Ні, мені просто здалося. Світиться Шкода. Треба їхати до краю. Можливо, щось мені допоможе. 2-1. Баляха, ну куди? Та, особливо М44. Така дурноватка. Жорстка. У них, до речі, вона є. Бо цей F300, ну, 304, ФВшка 304, вона колись була більш імбові, що мені якось більше подобалось. Це ще головне, що п'ятий рівень, Ліфан цей не попав. Так, ну, я попробую на ІСІ якраз, може, скатну, ну... Дивлячись, який ІС так само. ІС-2, наприклад, він на своєму, на п'ятому рівні класний, а на вищих він же слабий. Блін, Ян там щось хватає. Цього я не попаду. А от наш ІС, я бачу, він який супортий, трошки пішов вверх. Сам. Не знаю. Тут супер реально. Так, всі стоять. Давай підемо вниз, я так само піду вниз. Вже 2-3. Вже умудряється. Арта, бей! Не попала. Їду я йому до допомоги. КВ-3. От йому якраз в каточки, в катки отак от туди. Чик-чик запхати, він горить. Ай, палає в нього потім п'ята точка. Зараз, щоб ти не сказав, що я тебе... Добрий день. Арта! От та 44-ка, вона зараз буде накидувати. Ладно, ти вкинув нього, а я ось заїду такого. Не заїхав. Привіт. Та бляха, ні, та ще 34-ка. Все, я приїхав, бляха, туди, куди мені не треба. Зараз я відхочу, все, я зараз все нахватаю. А куди там? Блін, нехрена я сюди поліз. 34-ка стоїть, їхня бляха нормально тут кидає. Раз, два. І арта зараз мене просто забере. Я що казав? Кончена арта. Жесть. В Дубно я не пам'ятаю. Я був пару разів, до речі, в Дубно, але я щось не пам'ятаю. Блін, чи я просто не звертав уваги. Не можу сказати. Ну, гляну, наступний раз буду їхати, гляну. Обов'язково. В Дубно, там.
Я ж це не пам'ятаю. То в Києві, в музеї Великої Вітчизняної війни, то там танки якраз стоять. Ну, не знаю, я щось. Я спитаюся, напевно, в цих, хто там ближче є. Ну, люблять там їздити по замкам. Ось, то я думаю, що там більше мені пацани розкажуть. В Рівному так само ж танчик стоїть на п'єдесталі. Ой, я зараз не хватає, не сам не хочу. Ні, зараз я зміню ще раз сервак, подивлюся, наскільки воно мені поможе. Ще між Рівне і з Долбуневом є озеро, в якому ось говорять, що так само є один затонувший танк. Який саме ніхто, щось, я не пам'ятаю, ніхто нічого вроді не каже. Але кажуть, що в ньому дуже багато золота. Ну, я думаю, що вже його нема, якщо чесно. Завмер. Ні, це не інтернет, це просто зачекався. А Т-8, бляха, дурнувата їдова ПТХ стала. На. От оцей Т-34. Ось цей ось. Арта дурнувата. Ладно, не вийшло. Не фартануло? Ну, подивлюсь зараз по відсоткам перемог і поразок. І треба робити маленький висновок. Добре, братку, я іду дітей вкладати спати. Добре, хорошо тоді. Давай. Дякую за бої, файного тобі стріму. Дякую. Гарного вечора. Давай, добра. Па. Так, поїхав. І сон погнали. Що у нас є такого хорошого у нас? Зарядка до зарядка, блін. Ну хочеться бончики тратити. Ладно, зато урон хвилину. Поїхали. Так, і знову раді вітати нових учасників в сторінці. На цей раз. Зараз побачу. Я просто швидше отримую повідомлення, але воно ще не висвічується тут. Зараз дійде швидше. Так, і це Павел. Павел, героям слава! Радий, що народ по чуть-чуть підтягується до україномовного контенту. Такі ось ситуації. Ми йдемо. Як кажуть, ніхто нікого не заставляє, а часто читає коментарі. Пишуть, блін, ну всякі різне. Бо недавно, типу, нафіга катаєш, вся фігня, але після того написав, ні, ну в принципі правильно робиш. Нафіга взагалі тоді щось писати. То таке діло. Сам факт, що народ вам це подобається, і мене це радує. Значить, я працюю в правильному напрямку. Так щось я не в'їхав, де я є. Я загубився аж. Так, 75-очка. Арта є, арти нема. Можна спокійно вилазити сюди, а? Добрий день. Дивіться, що робити. Та якісь снаряди не ті. А, вицілив. Дочекався. Це ще защочник цей. Посоточка, я не поняв де. Ти що, світляк вам чи що? Реально світляк. Оп! О-хо-хо! Ото він дав.
То він дав. Дякую, Володимир. Дякую. Гарного вечора. Радий був, що сьогодні буду тут. Та, Павло, дуже радий, що народу подобається. Тому і дякую за підписку. Я ось пробую по чуть-чуть впроваджувати більше нашого україномовного контенту ще й на такій грі. Тут багато стрімери, все в основному російськомовні, а наших дуже мало. Та їх нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я встиг? Встиг. Добре, що хоч встиг. А він поняв, що я на ІСА 2 буду вивалюватися, хоча я дуже хотів. А зараз тут щось... О, та я світляк. Я природжений світляк. Я ж заговорився, треба було нижній трошки попробувати. Давай, зніми щитом, бачи. Не знаю, що тобі сьогодні виходить. Давай, друже, зроби з ним щось. Бо він салом натирається. Ай, не лізете? Ну, що ж ти? Бачу, сам так розвернув. Такий якби спеціально, чи той того відштовху, я не розумію. Я буду пробувати трошки впроваджувати в YouTube більше контенту. Я просто на даний момент не сильно мав час, щоб підключити паралельно, щоб було і тут, і там. Я думаю, що вони колись почують. З такими темпами набору людей і з таким темпом розвитку своєї сторінки, я думаю, дійде ще до них, дійде ще, вони мене почують. Так, тікай. Щось я пропустив трошки момент, що настало, там Скорпіон стоїть. І Скорпіон це не співак, ні, це Петеха. Напевно ще. Певно маєш рацію в цьому питанні. Стопудово піддається. Ладно, я пішов. Я бачу, що тут борщик наш приїхав. Так, ВН-8 слабенький. Мені це не подобається. Треба щось робити, міняти. Ось і міняємо місце. Місце дислокації. Добрий день. А ми пішли сюди. Будемо тепер витаскувати. Так, я щось не розумію, що у нас відбувається по центру. Але там скорпіончик стоїть. Привіт. Скорпіончик стояв десь ось там. Ну, на позиції на ПТшній, на звичайній. Ой-ой-ой, от я так і знав. От той Скорпіон дочекався. Тупо дочекався. А я упоровся. Ще й БК пішла спати. Ну добре, що хоч прям комплект добре стоїть в мене. А, все, борщик наш зараз його почікає. Добре. А Скорпіон, ось зараз ми Скорпіону і будемо мститися. Так, а мені цікаво, воно переверне мене, ні? А то часто буває, що відриває башеньку і... викидає танк, бо знати куди. Так, от якраз ПТ і поцілувало, ось тільки що так мене і пригорнуло одночасно. Так, в нас ще залишилося всі в центрі. Вони залишилися всі в центрі, тому можемо спокійно валити сюди, але якщо він встигне відкадешитися, то поцілує він мене ще разок. Ай-яй-яй! Давай. Все, газу. Тепер на повну газу. Ну, не серйозно, ну йомай. Ну, хлопці. Так. Мені не варик їхати сильно вдарятися.
Ой, ні, треба звідси свалити. Чекай, чекай, я тебе зараз цей. Я тебе пропущу. Ось він мені разок дасть і все. І я приїхав. І я йду в наступний бій. А може не дати. Не дав. Але хотів дати. Ой, хотів дати. Той теж може поцілувати. Ні, це нормально, ну. Для мене нічого дикого немає в цьому. Мене звати, ну. Як сторінка, конік. А насправді Сашко або Олександр, ну по-різному зараз вони називають. Кому як підходить. Коша. Коша ще називають, ну то дружина, так що тут по-різному. А сам зі Львова. Сам зі Львова 28 років. Тому. Я не звертаю увагу на те, що там на ти чи на ви. Наоборот, це нормально. Якось теж не задумуючись одразу говорю на ти, про те, що ну, не знаючи людину. Але в коментарях. Не... Ви бачили цей прикол? Що це тільки що було? Вона сама починилася, я її не нажимав чинити. Що це? Що за гра, бляха, мені бабло зняло додатково. 68 тисяч мінус. А то капець. Я ж нічого не нажимав. Ну ладно. Так, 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 так. Що у нас виходить по статистиці на даний момент? 48. Слабенько. Треба щось зробити, треба більше щось зробити. Так, попередній бій на КВСі не пішов зводний. Давай спробую, можливо. Я не прокачаю, напевно, зараз тебе ні. Ану, спробую. Шкода, дуже шкода, я не встиг із-за тої обнови поміняти зразу мову інтерфейсу. А я виправлюся на наступний раз, буде обов'язково. Бо мені вже прилітали такі заявочки. Я погоджусь. Так, ну ладно, не виходить прокачати, не виходить мені на даний момент. Ну, що сталося? Наглючив? Заглючив, рідний. О, дякую. Ну, мене дуже радує, блін. Навіть отак от. З Харкова вже було вітання, з Чернігова, до речі, вже не перше вітання. Попередній стрім також були люди. Ось зараз із Карпат лунають вітання. Тобто лунали на початку гри. Ще з Чернігова, ще один. Олексій якраз дивиться. Тому. Це класно. Дуже, дуже класно, що народ бачить мене по всій Україні. Я сподіваюся, що не тільки по Україні. Так, що у нас по баблу? Добре. Підемо на галді. Тут фугаси вже сильно так не діють. Хоча ІС-2 слабенький. Що ІС-2, що ІС-2 екранований. Нічого. У мене, до речі, в Чернігові дуже багато друзів. Більш військових. Тому, можливо, колись дійде такий час, що навіть в гості туди попаду. Але я тут так само можу попасти в гості, так як не можу доїхати до Києва вже третій рік. Навіть вже четвертий пішов, останній раз ще в 17-му році був. Так, тишина така, поки спокійно йдемо. Арти немає, йомаю. Саме головне, що немає арти. Це вже спокійніше для мене і для моєї нервової системи. І для всіх тяжів, я так розумію. Так, кавешечки, кавешечки. Щось я раніше недооцінював цей танк, не розумію чому. Зараз якось так пробило. Попробувати щось новеньке. Подивився трошки в Ютубі, як взагалі себе танк поводить. Треба екіпаж. Дійсно, просто треба екіпаж класний прокачати. І після цього нормально буде йти гра. Хоча на даний момент і так
Непогано. Не хочу наврочити. Непогано 54% на цій машині. Як для початку, це досить непогано. Ось скорпіончика того би зараз фугасиком дати, поцілувати його разок. Поцілував би його другий раз, якщо б перший раз хоча б дав. Собака дика, я не знаю, ти сидиш тут. Дай так, щоб зразу щоб я тобі бика взірвав, бляха, і ти мені тут більше такого не робив. Давай, від'їжджаємо, бо зараз я так нахапаюсь, а толку ніякого не зроблю. Я ж його і не пересвічую. Це шкода. О, ти мій милий, дорогий. Ти мій любий. Давай, лізь, що ти там? А я поспішив, я поспішив. Сподіваюся, що він вже так і стане. Ай, йомахо, за неї, а? Так, Київ, Київ, я до Києва привик, я в Києві близько 7 років прожив, тому навчався, і через це мені Київ вже як другий будинок, другий дім, хочу сказати, будинок, от, договорився. Сліпий, дійсно сліпий, те, що я так не привик трошки до нього, зведення таке. Хоч трохи віддав йому здачі. Блін, а зараз мені хана буде. Відходь, відходь, бо я каде щось, друже. Все зрозуміло. І це та сім попер на мене. Давай, полупокер. Дарма стріляли. Привіт! Я тебе буду давити через одного, бляха. Ай, догрався, ззаді заїхав. Я не поняв, що це за фігня така сталася. Нічого страшного. Нічого страшного в цьому ще не бачу. Що у нас на цьому флангу? Забирай, є 25-й, забирай. От, до речі, блін, на ПТ-хах сьогодні мої плани не входять, тому пограю я лише тяжами. Тяжами і стежками. Добре, Е25 теж дуже мощна машина. Я подивлюся, чи я по ньому попав. Чесно, я сам не впевнений через те, що коли зводишся нормально, буває, що не попадаєш. От вже замітив таке, от не знаю чому так. От бачите, не збреха 54% перемог на ньому. А у нас 48, це трошки печально. Так, я хочу показати просто на секундочку ось Е25. Дуже класний, реально дуже мощний танчик. На ньому теж нормальні перемоги і на ньому майстерський зал. Просто мені на ньому канає. Не знаю, на СТ-шках не так сильно, а ось на ПТ і на ЛТ набагато краще. От візьмемо, наприклад, 7-й рівень, ось, навіть той майстеросік. Ця машинка, майстеросік, там. Дуже багато таких ЛТ-шечок. Але ми зараз не про те, ми зараз їдемо на тяжиках. І попробую соточкою щось наробити. Якихось незжаданих, негаданих. Ні, Т-32, я його не качав, чесно кажучи. Я не знаю, чогось теж з нього. У мене друг нормально пішов на ньому, а я, наприклад, ні. Я щось перше хотів, потім щось збився. А мазайчика в себе лишив просто в ангарі і все. І в мене мазайчик лежить. Класно. Дякую. Дякую. Люблю, коли такі от мудаки заходять до мене на стрім. Тому мене це підбурює. Молодець. Дякую. Але я вже так поняв, що він, коротше, вже й пропав. Я його не видаляв, але він зразу вже й пропав. Так, перемога, бачите, перемога. Все чить. Все дуже чітко. Єй.
Павло, ми просто, ну, я не опускаюся до такого рівня, щоб от такий от послати вже йому цей. Це хвора людина, тут йому пиши не пиши, навіть могила не виправить горбатого, як то кажуть. Тому в даній ситуації просто, ну, що тут сказати? Рівень культурності і вихованості нульовий, абсолютно. Про таких просто говорять, краще б його мама десь в полі би лишила. На траві, або тато би десь на матрасі залишив. Але це таке. Ми не будемо до такого принижуватися, опускатися. Нас не той рівень. Ми того не варті. Ах ти, зараза. Ось я би тебе БФВшкою би ловив точно. А я так. Я, блін, так і знав. Чесно. Не можу я з тяжика попасти. Ну, якби тяжик для того не призначений. Давай. Арти нема. Блін, три арти і арта кидає. На! Перша пішла. А ну попав я хоч по ньому блайнду. Так, ну, по автоприцелу. Напевно, ні. Арта зараз буде мені давати. Та він просто, напевно, пробігав, він шукав, напевно, таких от своїх шукав і не знайшов. А попав тут жорстко. Блін, там же флангу жесть. Блін, засвітився, зараз рта мені насипить, я навіть не доїду. Не люблю от таких боях ще й з ртою. Встигну? Встигну, де там вицілює вона? Наша арта вицілює, добре. Бо я мужикам треба їхати допомагати, я бачу, що тут дійсно печаль, біда. А біда не приходить одна, а це все москаль прийшов і прийшла біда. Друзі, тримайтеся, тримайтеся, друже, чекай. Зараз я упорюся. Бочину дав голдою і хоч би хрін. Дійсно, арта на мене. Бі, не попала. А ти крива. Кривулька. Та йди в баню вже, все. ФВХ дала хоч добре мало. Арта, іпів, а я зрозумів тепер, кого навалить. Коник його. Коник. Розмінка, коник. А от мені тепер п'ята точка. Хто тут так дав? Ого! Блін, класно, але пізно. Дуже пізно, хочек. Нас же там фланг рубанули і нам трындець. Що це було? Що це було за фігня? Я автоприцелом звівся на. Дави, дави, чови його. Бляха, я думав, що до арта, а це витягуй на себе. Шкода, шкода. Ну все, тоді прийдеться тобі не то, що згадувати їх, а просто брати вже і включати. Так, тут команда злилася. Я подивлюся після бойовий. Цей, після бойовий рейтинг. Так, на даний момент, поки в нас загружається, так, там перемога, і поки в нас 50%. Ну, зараз в нас впаде, за той час ставлю поки сам на загрузочку. Да.
А вже немає. На балконі буде. Якісь чувачки до мене спостерігали просто. Напроти мене є висоточка і дивляться такі, типу, що тут відбувається. Думаю, помахати рукою чи фонариком. Ні, то замість колискової тепер треба буде послухати і буде все нормально. Так, треба подивитися, чи хтось поїде зараз нас на замок. А на замок нас ніхто не поїхав, чи як? Лади. Я поїду. Що мені робити? Що мені ще робити? Мені треба їхати тоді. Я спробую, Павло, я спробую, можливо, до... Через тиждень, ну, не цей, що вже буде там стрім вівторок-четверг, а вже на наступний, можливо, четверг. Орієнтовно тоді виходить... Блін, щось пам'ять в мене трошки не цей, зараз не хочу приключатися. Так, вже засвітили. А поїхали. Якщо я зможу, а я, напевно, вже не зможу, бляха, я хотів Т-32-го, ну, можливо, до наступного четверга, до наступного стріму, якраз я тут і в сандалі. Та в нас так і попадається, в чаті дуже часто, ну, по пару чоловік пишуть. Хтось просто спостерігає, знає, що в мого одного колеги, він дивиться з Чернігова, до речі, ну, він не дивиться, він слухає, в нього це як радіо. І він каже, що в режим радіо, каже, я тебе включив, послухаю, що там цікавого. Хоча 29 чоловік зараз, є 30 чоловік на онлайні, бачу активний писака поки ти. Тому це непогано, це нічого страшного. А ось я не буду лізти активно сюди сам, а вони там походу щось таке чудять, а там жесть. Що зараз я не вертався сам. Ладно, полізли. Я, в принципі, не є в низах. Юда вже покотився сюди. Я так зрозумів, що сюди так само ніхто не пішов, але з їхньої сторони. А, хтось мене засвітив все-таки. І я впевнений, що там ось ПТ-ха, пану, стоїть. І це ще не доїхало. Сховався. Сховався і пішов. Пішов, втік, просто втік. Ладно, бачиш, там печаль, біда, треба вертатися. Нефіг тут робити. Зараз таким темпом позливається. Ну, от про що я кажу. Треба їхати допомагати на фланг. 3-7. Куда там? 4-7. Так, борщик, поїхали зі мною, друже, поїхали. Там Боратос сам не витягне. Дуже-дуже печально. А в них, блін, вони в них всі фулові. Це прискорбно. А що наші тут стоять? Я не розумію. Алло, ви дивиться на карту чи ні? Ось так і виходить, що одні дивляться на карту, грають нормально, другі на карту взагалі не дивляться і гра не йде ніяк. Що не роби, а вже зараз мене засвітить. Чи я встигну ще? Давай. Впадай. Добре. 4-8. Ну та, Боратос, якщо нас якось живе. Так, головне не ламати сильно дерева. Спинненько вилазим. Так довго й далеко летить. Чи галда.
Все, тепер треба тримати. Буде тримати, пробувати. Тримувати. Там за камінням встав. Чи за скалою. Ой, раки, раки. Що вони там робили в центрі, я не знаю. Два придурка. Два натяжих придурка стали і стоять. Бля, не пробив. Гусениця збита, рух неможливий. Нічого страшного, я на гуслі постою, але... А він мене все одно не проб'є. Ось зараз будуть нам засоли. Зі всіх сторін. Хлопці не всі зразу. Ай-яй, вилазь, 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 малий. Ой-ой-ой. Видимість знижена вдвічі. Ціль зрозумів. Борщику, борщику, мені тебе одного шкода буде. Давай хоч одного. Заряджаючи контузії. Ясно. Швидкість перезарядки знижена вдвічі. Понабирав, понахапав, бляха. Приїхав, ЛТшка, все ясно. Не мій, мій. Не мій. Чи не мій? Не мій. Павло, я напевно ще ось один бій. Зараз подивлюся просто по статистиці. У мене вже агресори ці виходять. Я свої маленькі часові рамки, так, 47%, ну це печально. Це не може так залишати. І через те поїду ще разок все-таки. 57% на кавешці. Їду ще раз на сотерсі. Можливо, якраз буде топовий бій. Що в мене там по цих? Ладно. Ми ж з багатої сім'ї, то ми собі можемо дозволити і за бони купити, і за срібло. Так, у мене просто народ трошки час заглючив, я через те так пізно почав відповідати на цей, на ваші питання. Я не знаю, в чому це прикол. Цей Фейсбук інколи. От, інколи так тупашить, що жесть. І мені писали, що за якість відео дивляться нормально. За звук, звук пропадає час від часу. А тепер дивляться, що і чат пропадає час від часу. Ну, не знаю. На Твічі, звичайно, легше проводити, але на Твічі дуже мало людей бачить і не є так обширно. Тим паче на українській мові. Більше іноземне там якось проходить, на українській не сильно. Так, хто у нас поїде? Хевік, поїдеш вниз. Кран. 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 Добре, ладно, кран пішов. Ти 50-ка пішла туди. Ну ладно, я піду з Хевіком тоді. Я 5-й пішов з Хевіком. А тут знизу ніхто не піде? Ну, хотілося б піти, але три арти якось я не відчуваю. Впевненості в тому, що зараз я не піду туди і зразу нахапаюсь. Тобто не нахапаюсь. Давай, рогатий, їдь. Я, до речі, на Єсотому мастероса взяв нормальненько так. І це було, до речі, на одному зі стрімів. Просто вже не пам'ятаю, коли саме. Але було вже на стрімах. Тобто контент виявився чотеньким, таким топовим. Ой-ой, ти так довго летиш, а ти кого хрена тут став? Є 4. Іди в баню, що ти тут став?
Якщо помітили, ну, ненормативну лексику стараємося тут взагалі не впроваджувати. Багато стрімерів, навіть наче українських, але вони ведуть на російській мові і вони пишуть 18+. Комусь подобається, бо дикий контент, комусь не дуже. Кожному своє. Для кожного хорошим не будеш. Як само і тут, для кожного контент не зробиш. Що, може, упором його вдвох? Можливо, ми упором його, ні? Упором. Але є соточка там стоїть. Ха! Є соточка там, звичайно, зараз насуне. Нам арта. Пих! Да, я ж тебе чекаю. Як я тебе люблю, коричнева зараза. Він доставку чемоданами своїми дає. Хевік. Класний танчик і колись був, і зараз бачу, він дуже добре стоїть, тримається. Позиція в нього дуже хороша. По використанню в боях. Ой, 268, я тебе теж не люблю. Ага. Поможіть мені, я піду паритися, народ. А я гай тут, чи тут як тут. Я, звичайно, я знаю, що я зробив, що я впорююсь, але я бачу саме таку позицію класно. Ай, не дав. Блін, я попередній раз дав, а тепер не дав. О, всунув він мені все-таки. Все ж таки він мені запхав десь свій снаряд. Так, цікаво, хто... Що мені потім напишуть з приводу такого упарювання. Так, що у нас там? У нас там яга. А що я сам? Ну куди я сам не полізу? Я йдіть в баню. Ще ФВшка стоїть. Ось арта, дивись, яке м'ясо. От для арти це саме то. Це саме м'яско таке, саме... Чотеньке. 4 в 1. Малий урончик. Дуже мало дав дамагу. Ось зелений, де ти там? Ай, зелений цей. Тайпі, бляха. Зараз як яга залізе. Дивіться, як вона чекає. Привіт! Давай, відстріляйся. Відстріляйся, а потім після цього я тобі за разок залізу. В твою душу гляну. Це арта. Ушла. 6-2. Це ще не привід, щоб лізти опарюватися. Буває таке, в Ютубі бачив, що навіть 7-2 було, і 8-1 було, і якось пара чоловік затаскують бої, тому... малий, давай, ліз, привіт. Гля, арта переїхала. О, все, знімайте арту, народ, знімайте арту, і все буде чуть. Чотенько. Все буде дуже чотенько. Так, яго мені може засунути, а може не засунути. Але треба краще почекати, ніж лізти на нього. Я правильно ж кажу. Хто буде впарюватися? Ну, народ, давайте, хто? Хто буде бажаючим? Я на даний момент по своїм, по Н8, по показникам я все добре роблю. Ну, іди тепер сюди. Мій любий друже. Нафіг ти мене підпираєш, а? Да, бачите, дійсно везе, топовий якраз бій виходить. Я навіть не доїду до наступного ворога. Арта, ось арту би хоча б разок, блін, засунути. Ну, не повезе, не, то такого не буде. В цьому буде точно ні.
Так. Отдали би ви воїна б IMIX. Да, дійсно, трошки без приєма, трошки важко. Але ще. Я думаю, що мені ще трошки рано задонати, пробувати щось робити. Так, взяв воїна, молодець. Бо на море збирали, трохи не назбираємо. Не встигнемо назбирати на море. Ну, то таке. Це все справа часу і справа розвитку сторінки та каналу. Ну, а саме головне, щоб контент був топовий. Жека, привіт. Я вже закінчую. Ти ж знаєш, що 10-та година є сьогодні. Я зазвичай, до 10-ї години. Я не проти, давай наступний раз, якщо ти не проти, то катнемо тоді зразу з 8-ї години. І що ж вийшло по кінцевому результату? В кінцевому результаті лише 48%. З 35 боїв 17. Вся ефективність пішла вверх, правда, але по баблу ми пішли вниз. Ну, це нічого страшного. Я сподіваюся, що можливо буде в донатах якийсь там прикол, то прем аккаунт то все відновить. Ну а наразі дякую всім за увагу. Дуже радий народ, що приєднуються нові учасники, що вам подобається цей контент. Заходьте частіше. Наступний стрім буду пробувати проводити вівторок. Все безмінно, місце і час. 8-ма година, все ж на моїй сторінці. Всі будьте тоді здорові, гарної ночі і гарного закінчення завтрашнього, на кінець робочого тижня. Починайте готуватися до зустрічі вихідних. Все, всім дякую за увагу і до нової зустрічі в четвер. Па-па. От я проговорився, до речі. У вівторок. Дружина якраз виправила. Все, всім па.